вітання! В ефірі інформаційний випуск новин. В студії для вас працює я, Анастасія Голошивець. І сьогодні поговоримо про таке. Підлікувати тіло і душу – санаторій як одна з альтернатив. Тривога. У колонії пожежа, щоправда, навчальна. Як на фестивалі «Живий вогонь» народ розважався? Пожежна тривога у колонії. Щоправда, надзвичайна ситуація, нереальна, а навчальна. Бійці ДСНС та пожежної охорони Стрижевської колонії спільно провели тактичні навчання. За легендою, в одному з приміщень – пожежа. Чи впоралися рятувальники із випробуваннями та чи готові до реальних ситуацій? Розкажемо далі. Стрижевська виправна колонія. Тут відбувають покарання близько 500 ув'язнених. І саме тут, за легендою, виникла пожежа у приміщенні котельні. Першими прибули на виклик бійці відомчої пожежної охорони. Вони одразу провели евакуацію 6 засуджених працівників та знеструмили приміщення. Територію охороняємо об'єкта установи. Було проведено спільні навчання. Було зімітовано умовну пожежу, яка відбувалася на території котельні установи. Під час чого провели боєготовність нашого пожежної відомчої команди, перевірену готовність. Також проведено навчання по злагодженості дій персоналу установи спільно з працівниками відповідних силових структур. На допомогу прибули бійці Державної пожежно-рятувальної частини номер 1 Вінниці. В апаратах захисту органів дихання провели розвідку приміщення на виявлення у ньому постраждалих людей. Всі ув'язнені працівники були вчасно евакуйовані. На даний час у нас не було ні одної пожежі, ні надзвичайної події. Як правило, наша пожежна охорона тут створена і вона тут знаходиться для того, щоб не допускалося надзвичайних подій, пожеж, задимлень. Рятувальники кажуть, навчання у в'язниці є своєрідним іспитом для адміністрації закладу, конвоїрів та самих бійців ДСНС на готовність до виникнення пожеж та різного роду надзвичайних ситуацій. У нас відбулися спільні навчання у Стрижевській виправній колонії номер 81. Мета нашого навчання була перевірити готовність підрозділів до дій за призначенням, вивчити об'єкт в оперативному та тактичному відношенні, навчити правильно проводити гасіння пожеж на об'єкті з масовим перебуванням людей. Мета нашого навчання досягнута, особовий склад відпрацював на оцінку добре. До проведення тактико-спеціальних навчань залучали 10 чоловік особового складу та 2 одиниці спеціальної техніки. Світлана Пашенько, телеканал Вінниччина. У Вінниці муніципальна варта оштрафувала лікарню за сміття та підприємця за незаконне встановлення літньої тераси. Муніципальна варта виписала штраф підприємцю, який умисно, без будь-яких дозвільних документів, організував встановлення літнього майданчика на території зелених насаджень, яка до того ж є територією загального користування на вулиці Бульвар Свободи, що на Поділлі. Окрім цього, працівник муніципальної варти склав протокол про адміністративне правопорушення на заступника головного лікаря з технічних питань швидкої медичної допомоги, який, маючи організаційно-розпорядчі функції, не вжив заходів з належного утилізування побутових відходів, які утворились внаслідок функціонування закладу. Натомість дані відходи висипались просто на купу на території цього закладу. На Хмельницькому шосе трамвай не розминувся з «Мерседес-Бенз». Через аварію на Хмельницькому шосе зупинився трамвай та утворився затор. Аварія сталася на перехресті вулиць Блока та Хмельницьке шосе. Водій «Мерседес-Бенз» не надав переваги в русі вагону електротранспорту. Від удару легковик отримав зім'яте переднє крило. Люди не постраждали. Дискомфорту зазнали пасажири, оскільки на певний час стали усі вагони за потерпілим трамваєм. Станом на 8:45 автівку з трамвайних колій відтягнули та рух відновили. Коли людина приїздить у лікарню або ж санаторій, то хоче, аби про неї подбали та надали комфортні умови.
Хмельницька обласна фізіотерапевтична лікарня готова прийняти до своїх оновлених кабінетів людей, які хочуть скористатися їхніми послугами. Лікувально-діагностичне відділення цього року вже на фініші. Декілька років тому корпус повністю почали оновлювати, як ззовні, так і зсередини. Зараз збільшилася кількість людей, які звертаються до даного закладу. Виникла необхідність реконструкції діагностичного оздоровчого центру, на який було проектно-кошторисна документація була виготовлена в 2010 році. В 2017 році пройшло коригування згідно того, що змінилися ціни, і було виготовлено проектно-кошторисну документацію на 16 мільйонів 339 тисяч, наскільки мені не змінює пам'ять. У лікувально-діагностичному відділенні обслуговується близько 200 пацієнтів за зміну. Усі вони позитивно налаштувались на лікувальний процес, починаючи від діагностичних досліджень, закінчуючи лікувальними процедурами в оновлених кабінетах закладу. По-перше, збільшилась база апаратури, з якою ми можемо дуже багато працювати і надавати допомогу хворим. Естетичний вид будівлі, самі кімнати, ну і утеплення, яке дозволяє зимою зекономити дуже багато енергоресурсів. Знімає запальні процеси, покращує кровообіг, лімфообіг, все запалення знімає, ну і знеболюючий ефект теж є. Ну, тепер набагато краще, і це саме взагалі все змінилося дуже в кращу сторону. Приємно зайти в відділення, в корпус. Вона знімає запалення і знімає біль. І свою ще дію, звісно, виконує мазь. Кожному назначають різну мазь на колінка, дивиться вже лікар по назначенню. Прийдеш, ніколи не відказують ні в чому, все зроблять, все як треба. Треба перевірити, значить, направляють на УЗІ, на МРТ, все, що треба людям. Приходять зі своїми жалобами. Дуже хороші, дуже внимательні люди. Якщо говорити про спальне відділення, то заклад прославився заміною ліжок, додатком до яких слугують ортопедичні матраци, що значно покращують якість обслуговування пацієнтів. Це неврологічне відділення, знаходиться близько 80 хворих, палати для кожного хворого, прекрасні умови для перебування, відпочинку, лікування. Нові ліжка були завезені в цьому році. Ось і вони відрізняються, вони дуже зручні, матраси, ортопедичні матраси, нові ліжка, зручність і комфорт. До завершення повної реконструкції залишається декілька місяців, якщо не менше. Керівництво зізнається, зупинятися не збирається. Діана Кісільовська, Ірина Стеценова, телеканал Вінниччина. У Вінниці з 30 червня по 4 липня пройде третій чемпіонат світу із спортивної радіопеленгації серед юнаків. Спортивна радіопеленгація – це військово-технічний вид спорту, суть якого полягає в оперативному пошуку замаскованих на лісовій місцевості радіопередавачів за допомогою приймача-пеленгатора в найкоротший час. В чемпіонаті приймуть участь спортсмени з 13 країн – Болгарія, Білорусь, Китай, Хорватія, Чехія, Німеччина, Румунія, Польща, Литва, Молдова, Словаччина, Словенія, Україна. Також очікується заявка від Казахстану. Загальна кількість учасників – 150 осіб. У складі збірної команди України на юнацькому чемпіонаті світу у Вінниці виступатимуть 3 спортсмени-вихованці Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Проделана була колосальна робота в технічній підготовці, фізичній підготовці. Ребята виконували індивідуальні плани і результат ми бачимо на лице. 3 воспитанника нашої спортивної школи, нашого міста, області. Добились права виступати в збірну команду України. Щоб підняти прапор своєї країни, щоб добитися цього на даному старті, і щоб показати, що ми також можемо це зробити. Вінничанин Андрій Кимач виграв у конкурсі світу з класичного співу. 31-річний чоловік був одним із 5, хто пройшов до фінального туру після тижня змагань.
Цьогоріч на конкурсі було подано понад 400 заявок на участь. Врешті учасниками стали 20 співаків та співачок з 15 країн. Окрім почесного титулу переможця та кардівського трофею, співак також отримав 20 тисяч фунтів – це 25,5 тисяч доларів. Гуцули, лемки, бойки, ополяни та запорожці. Усі вони зібралися, аби поділитись традиціями, які передавались з покоління в покоління на 11-му міжнародному етнофестивалю звичаєвої культури «Живий вогонь». Етнофестиваль звичаєвої культури має статус міжнародного, тому об'єднав представників європейських країн, які мають слов'янське походження або споріднені з Україною. Найдовший день року, і сьогодні, 22 червня, відбувається певна особлива містика поєднання і буяння сил природи, сонця, води, землі, повітря. І цей день, насправді, можна знайти і фаворити. В цьому році дуже багато, тому що пункт перший. Ми запросили до нас на фестиваль людину, яка досліджувала Подільське Купайло. І за її дослідженнями ми створили сценарій. За цим сценарієм цілий вечір ми будемо відтворювати, будемо робити реконструкцію Купайла Подільського. Ми запросили на це свято різні етнічні українські групи. Це бойків, лемків, гуцулів, покутян, опілян, слобожан, подолян та інших українців, які проживають на нашій території. Не забули ми також і за інші національності. Сьогодні до нас прибули азербайджанці, вірмени, греки. Сьогодні в нас є інші народи, які прийдуть на запалення живого вогню і на Подільське свято. Ми хочемо, щоб наше Подільське свято популяризувалося і як культурна спадщина активізовувалася і відтворювалася в різних громадах. Яку погоду слід очікувати 26 червня, розповімо вже за мить. До полудня у Вінниці ясно, без опадів. У другій половині дня можливий дощ із грозою. Вночі температура повітря плюс 17, вдень від 26 до 28 градусів вище нуля. Вечір плюс 23. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Побачимось в ефірі рідного каналу.